ранковий поєдинок, то турнір «Срібний бол Челсі». У нас тільки все розпочинається. Зараз шокувало під ліву, розряджає гарма, спинку попереду не вдалося. Набігає Володимир Вдовика, розігрується постріл, рахунок відкрито, 1-0, ну нарешті Сергій Сіма відзначається на... Класно задумали стандарти місці. Контратаку плохотів у Володимиру Тому, Володимир, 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 у команди Пулка. Хто? 4 поли, але ось зараз, якщо Пулка не поховає, то можна вправити. Пішов вперед, ну потрібно ще не п'яти. Пропустив Шевчук, б'є по вистих воротах. Порож... І вітаємо. Що, безплатно зарядитися хочеться?